за півгодини до цього мене щось почало тако, мене почало так трусить, я не знаю, що. Мене так, ну, мені так щось так тяжко стало. Мама керівника прес-служби полку Азов Дмитра Козацького з позивним Орест дізналася, що її сина звільнили з російського полону, коли поверталася ввечері зі своєї зміни в потягу. І тут дзвінок. Пізно вже було ввечері. Я навіть не пам'ятаю, скільки це годин було, бо було пізно. Ірина Юрченко розповідає, що їй зателефонував Дмитро і сказав, що він вже в Україні. Жінка не могла повірити в це, поки не обійняла сина. Я цього не очікувала. Я Діма, Діма, Ірина ділиться, що весь час, поки Дмитро був спочатку на Азовсталі, а потім у полоні, вона возила із собою його фото. На її звороті написала 90-й псалом і молилася, коли було важко. Жінка каже, коли з донькою прийшли на зустріч із Дмитром, він подарував їм квіти. Попереду в азовця ще лікування та реабілітація. Мама планує після повернення сина додому купити йому фотоапарат та об'єктиви, аби він продовжував займатися фотографією. і тут папа, мама, Діма з фотоапаратиком і Даша з квіточкою. І тут написано: завжди разом, навіть коли не поряд. Але, знаєте, ой, привіт, нема такої озлобленості, нема такої злісті. Ні, це люди, як я багато раз казала і говорила, і буду говорити, це люди з світлою душею.